Про готовність лабораторії особливо небезпечних інфекцій на базі Закарпатського обласного лабораторного центру для діагностики коронавірусу було заявлено ще у п'ятницю 27 березня. Лабораторія готова до прийому взірців, тобто від хворих, підозрілих або контактних визначених осіб згідно чинного законодавства. Але для того, щоб була підтверджена валідація процесу, нам потрібно надсилати певну кількість позитивних і певну кількість негативних взірців до вірусологічної референс-лабораторії Центру громадського здоров'я МОЗ України. І зараз саме ми тим займаємося. Тобто зараз ми отримали результати і будемо їх надсилати. Була постановочка, всі наші результати, котрі ми отримали, ми будемо надсилати зараз на Київ. І тільки після того, як ми отримаємо підтвердження наших отриманих результатів, тільки тоді ми зможемо сказати, що так, лабораторія працює. ПЛР-тести ще 24 березня отримала державна установа Закарпатський обласний лабораторний центр. Ці тест-системи вивчалися фахівцями лабораторії особливо небезпечних інфекцій. Паралельно встановлювали відповідність обладнання для проведення таких досліджень. В лабораторії мають бути умови щодо безпеки персоналу. Якраз ці лабораторії, ці умови повністю витримуються, тому що це сучасна лабораторія. Лабораторія забезпечена сучасним високотехнологічним обладнанням, зокрема для проведення дослідження методом полімеразно-ланцюгової реакції, яка потрібна, є амплифікатор для дослідження молекулярно-генетичними методами в режимі реального часу. Також лабораторія має досвідчений персонал. Лабораторія готова до проведення таких досліджень. ПЛР-діагностика вірусу COVID-19 нова для фахівців, що вимагало часу для підготовки працівників. А їх у лабораторії наразі двоє лікарів і два лаборанти. Ґрунтується на виявленні у взірці біоматеріалу. Це може бути змив назальний, це може бути сироватка крові, відповідно до того, що саме визначить лікуючий лікар. І наша лабораторія шукає там фрагменти генетичного матеріалу даного вірусу. І, відповідно, ґрунтуючись на всіх протоколах дослідження, потім дає результат, чи є, чи немає. За добу можна зробити до 50 досліджень, але не більше. Але чесно вам сказати, що 50 – це дуже виснажливо. Тобто, якщо лабораторія попрацює певний час в такому режимі, то ми виснажимося. Ми вивчаємо, щоб ще запустити потужності іншої лабораторії додатково, якщо буде така потреба. Ми очікуємо, можливо, до нас консультують фахівці із Києва, з інституту імені Щупика, фахівці з референс-лабораторії. Ми працюємо над вивченням цих питань щодо подальшого розвитку лабораторії для того, щоб ми могли працювати в подальшому і в умовах, напевно, і розширення кількості цих досліджень. Те, що у Закарпатті запрацювала власна лабораторія для виявлення коронавірусу – це позитив. Адже зекономить час для підтвердження чи спростування діагнозу, вважає голова Закарпатської обласної ради. Це надзвичайно корисно, тому що ми хоча б будемо вже у більш-менш реальному часі розуміти, яка у нас є обстановка і як ми маємо реагувати. Швидкість надання діагностики – це є надзвичайно хороша зброя для того, щоб реагувати на ситуацію і приводити якісь превентивні заходи для того, щоб впливати на безпосередньо на епідеміологічну ситуацію. Дуже позитивно відношуся до того питання, щоб підключити до цього Мукачівську лабораторію, яка це може здійснювати. Вважаю за необхідне подивитися, які з приватних лабораторій також можуть робити це тестування, забезпечити їх реагентами і робити максимально діагностику. Наразі працівники лабораторії Закарпатського обласного лабораторного центру забезпечені засобами захисту. Проте запаси їх обмежені, і незабаром це може стати перепоною для роботи з таким небезпечним вірусом, як COVID-19. Тому обласному керівництву слід вже подумати над вирішенням цього питання.